Более 50 военнослужащих Нацгвардии Украины заступили на дежурство в связи с началом курортного сезона в Одесской области. К патрулю присоединились гвардейцы 11-й бригады охраны общественного порядка, которые призвались этой весной. Замкомандира военной части рассказал, что основное внимание патрули должны уделять поддержанию правопорядка на одесских пляжах, а также в местах отдыха в области. Совсем скоро часть новоиспеченных патрульных отправится в Затоку, Сергеевку и другие курортные населенные пункты Одесского региона. Сьогодні вони ці практично з особовим складом офіцерів, військовослужбовців за контракт, які будуть їх навчати, розповідати, як правильно виконувати дня служби з охорони громадського порядку, як правильно діяти на вулицях міста, як правильно запрошувати осіб до відділень поліції, як правильно діяти, як правильно складати рапорта. І сьогодні щодня вони розпочинають таке практичне стажування в місті Одесі. У нас зараз, ви знаєте, виконування служби під час курорту. Зараз в Одесі в нас забезпечує до 5-ї години ранку 100 військовослужбовців. Це на Золотому березі, Лузановка, Ланжерон і Аркадія. І на наступному тижні в нас ще виїжджає 100 військовослужбовців. Це в Одеську область, це і Грибівка, і Аркадія, Затока, Сергіївка. І Російка, і Приморська Кілія, і Лебедівка вздовж повністю Чорного моря. Все военнослужащие прошли первый этап подготовки. Прежде чем пополнить ряды патруля, гвардейцы сдали зачеты по знаниям законов Украины. По их словам, подготовка была серьезной, порой даже и тяжелой. Дуже великий час проходит на подготовку службы у нас. У нас проходять інструктивні заняття кожного дня, там, де нам розказують, що нам треба робити. Ми вчимо закони, статті. Практична частина, звісно, є. Я залучаюся на службу вже не перший рік. Їжджу в автопатрулі. Ми так само, як і поліцейські, приймаємо виклики по лінії 102 та допомагаємо їм, якщо їм потрібна допомога та допомога громадянам. Громадяни можуть до нас звернутися, ми їм допоможемо.